Ще кілька місяців тому на цьому полі у селі Ворочево проростали чагарники, дерева. Сюди майже не ходили люди, а на початку липня тут висадили картоплю. За добровільні внески ми почали розробляти ту землю. Бо на початку, коли ми сюди прийшли, досить воно виглядало некрасиво. Тут дерева росли, тобто роботи було тут достатньо. Картоплю для посадки на Перечинщину привезли у якості гуманітарної допомоги для потреб переселенців. Її отримали від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування в рамках програми від ООН. В нас є такі програми дві. Це посадка картоплі і посадка кукурудзи в селі Зрічево. Значить, картопля – це було 2,5 тонни картоплі по програмі, яка була виділена на двори господарства, де проживають внутрішньо переміщені особи, для того, щоб вони собі для себе могли посадити там, де проживають, зразу на місці. І виділено 1 гектар землі, як попробувати посадити картоплю для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у закладах комунальної власності. Переселенці саджали картоплю тут, на полі. Нині ж займаються її збором. Це ж ми будемо її їсти. Нормальна картопля, нормальний урожай. Допомагають збирати картоплю вимушено переміщеним жителям і місцеві. Треба мирно жити і допомагати одні одним. Час такий, що без допомоги не буде перемоги. Незважаючи на пізню посадку, врожай, кажуть, добрий. Файна, так, звісно, файна. Ось така файненська картошка. Кілька годин дружньої роботи врожай зібрали. Час обідати. Чай, бутерброди, беріть, будь ласка. Дівчатки, пили чи ні? Бістро до чаю. Ольга Іванівна, чай будете? Варто додати, за 2 збори картоплі з цього поля вдалося зібрати близько 10 тонн.